Як правильно розводити овець, кіз та корів, навчатимуть канадці прикарпатських фермерів. З цього приводу експерти канадського агентства з міжнародного розвитку зустрілися із обласною владою. Закордонні гості переконують, мають чималий фермерський досвід, яким готові поділитися. Адже співпраця України та Канади має тривалу історію, особливо у сфері сільгоспкооперації. Також виділятимуться кошти для закупівлі обладнання, можливо, генетичного обладнання. Генетичні технології потрібні для того, аби покращувати якість продукції і вирощувати високопродуктивне стадо. Керівник Косівського району Ярослав Шинкарук стверджує, в них працює 8 вівцеферм. Відтак косівчанам досвід канадців потрібен неабияк. Особливо щодо догляду тварин взимку, адже спеціальних для цього приміщень в районі немає. За власні кошти збудувати не можуть, потрібні капіталовкладення. До того ж, держава на розвиток вівчарства не виділяє жодної копійки. Попри це, цього року Косівщина отримала понад 1 мільйон гривень на розвиток великої рогатої худоби. Її ні багато, ні мало – 11 тисяч голів. Ми зацікавлені в тому, щоб на території району побудувати якийсь міні-завод по переробці молока, адже люди здають надвірнянський, галицький сирзаводи, молокозаводи і невчасно проводяться розрахунки, тому ми б хотіли бути в цьому плані самостійні. Після перемовин із владою Прикарпаття канадські фахівці вирушили на Косівщину. Там вони хочуть подивитися, як працюють сімейні ферми та кооперативи. Оксана Середюк, Василь Пилипів. Новини на Вежі.